Медсестра на підпитку у харківському Охматдиту схопила дівчинку за волосся, потягла мити голову, при цьому лаялася. Діти зателефонували батькам, а ті викликали поліцію. Сюжет з такою інформацією вийшов на одному з центральних каналів. Наразі медсестру, за участі якої стався інцидент, звільнили за згодою сторін. Справою зайнялись правоохоронці. Що сталося у Охматдиті, з'ясовували наші кореспонденти. Інцидент за участі їх тепер же колишньої співробітниці дійсно був. Так прокоментували на подію у Охматдиті. Подія сталася у одному з відділень медзакладу увечері 8 серпня. Дії колишньої їх медсестри по відношенню до дітей керівництво медзакладу називає некоректними та неадекватними. Медик до цього закладу влаштувалась навесні. До цього зауважень до її роботи не було, розповіли у Охматдиті. Інцидент, к сожалению, крайне неприятний. Для нас це чрезвичайне происшествие, которому мы, в общем-то, не были готовы. И надеюсь, такого у нас никогда больше и не будет. Медсестра, за словами директора закладу, вирішила перевірити стан волосся дівчат. Процедура це стандартна, говорять у закладі, зважаючи на те, що проблема вошивості серед дітей має місце. Это стандартна процедура. Единственное, что, конечно же, она обычно это мы делаем в дневное время, но она вот это сделала вечернее время, потому что что-то ее там смутило в прическах девочек. Девочки, мы так понимаем, несколько, слегка этому воспротивились, и почему медсестра дала неадекватную эмоциональную реакцию. Никаких, то, что можно назвать вербальной агрессией. Повышение голоса, повышенной интонации, это было. Физического воздействия. Так вот мы точно сейчас пока не можем понять, допустим, брала она за руку девочку это или нет. Діти, свідки інциденту, які лежали з дівчиною у одній палаті, зателефонували батькам. Ті приїхали до медзакладу, викликали поліцію. Правоохоронці забрали медика до відділку, а потім відпустили. Батьки, у свою чергу, забрали дітей додому. Після інциденту ранку діти повернулися до медзакладу, розповідає директор. Наразі вони продовжують там курси лікування. Співробітники закладу поспілкувалися з батьками та принесли їм вибачення, говорить директор Охматдиту. Звісно ж, ми не хочемо, щоб коли-либо це ще повторилось. Мы наметили ряд мероприятий, в том числе и на повышение психологической компетентности нашего младшего персонала. То есть это все будет сделано. Як нам прокоментували телефоном у головному управлінні Нацполіції у Харківській області, наразі московський відділ поліції обробляє матеріали стосовно цього інциденту. Правоохоронці мають наміри запросити заявників, опитати персонал та пацієнтів. Якщо поліцейські побачать на тілі у дітей сліди тілесних ушкоджень, їх направлять на експертизу. Як повідомили у поліції, попередньо вони вбачають у діях людини, яку діти зняли на відео, правопорушення, що підпадає під ознаки статті 173 «Хуліганство Кримінального кодексу України». Ірина Дергоусова, Макс Артамонов. Вечірні новини.